відбулася зустріч керівників міста з представниками бізнесу та комунальних підприємств. 10 лютого за круглим столом команда міського голови зустрілася з представниками найбільших бюджетоутворюючих підприємств «Сміли». Головна мета – проговорити і почути проблематику та спільно виправити ситуацію, що склалася в місті. Кажу, це перший формат зустрічі. Якщо буде якась ініціатива, я хочу всіх запевнити, ми відкриті, закриватися ніхто не буде. Металеві двері хоч і стоять, але ви побачили, що вони відкриті вже протягом 3 місяців. Тому кабінети наші відкриті, зокрема профільних заступників. Ми готові, відкриті до діалогу, готові до співпраці, якщо треба десь оформлення якоїсь земельної ділянки, або здачу в оренду, або продажу комунального майна, списки в нас є, ви можете напряму звертатися в управління економічного розвитку. Ми готові до діалогу. Від вас, звичайно, що нам потрібно від великого бізнесу? Це сплата вчасно податків. Зокрема, найбільший бюджетоутворюючий податок – це у нас ПДФО, податок з фізичних осіб громадян. Це у нас податок сплата за землю, за оренди земельної ділянки. Без цих бюджетоутворюючих податків наше місто просто не може існувати. Звичайно, хочеться відновити потенціал нашого міста промислового в минулому, відновити його зараз. Якщо щось потрібно від нас, а ми просто цього не знаємо, а ви це бачите, будь ласка, наголосіть, озвучте. Ми готові до тісного діалогу і до конструктивної співпраці. Хоча б частково відновити промисловий потенціал Сміли, завдання в нинішніх умовах виявилося не з легких. Ми зараз будемо цінувати, не знаю, як було раніше, зараз ми будемо цінувати кожного платника податку. На сьогоднішній день проблематика, яка є в місцевому бюджеті, вона надзвичайно велика. Одне тільки скажу, що недобор по січню місяцю в нас складає вже 2 мільйони 900. Є на це об'єктивні, є на це суб'єктивні причини, але ж ми все-таки гроші розділити завжди можливо. Але ж для того, щоб їх розділити, їх потрібно зібрати. Через то просив би вас, якщо є кое-які питання, я ж кажу, мій кабінет завжди відкритий. Що стосується, будемо казати, напрямок, який ведуться економічний розвиток. Будь ласка, Сергій Анатолійович Зайцев, є в нас новий начальник управління, поки він виконує обов'язки, але ж ми завжди готові вам запропонувати те, що в нас є. Об'єкти, які в нас є, виставлені на приватизацію. Вони зараз є на сайтах, вони будуть розміщені у засобах масової інформації. Є об'єкти, які ми можемо передати в оренду. На сьогоднішній день таких об'єктів уйма, але ж на сьогоднішній день, як говориться, ну, щоб великий надзвичайно був спрос, ми зараз над цим працюємо. Працюємо зараз над залученням інвестицій. Інвестиції в Смілу потрібні, як ніколи інше. Розумієте, що зараз, якщо ми приїжджаємо в управління економічного розвитку, вірніше, департамент, приїжджаємо туди і говоримо, що ми що-то хочемо, допоможіть нам, на нас просто дивляться такими очима, за 5 років приїхали хтось Сміли, хтось щось просить, хто щось хоче робити. Ми просто, як йшли на ці посади, ми бачили, що ми хочемо зробити, як ми хочемо зробити. І на даний час у нас є напрацювання, над якими ми працюємо. Що такі інвестиції? Інвестиції – це і внутрішні є, і внутрішні резерви. Зокрема, основні інвестиції – це тут сидячі в залі. На сьогоднішній момент ми маємо. Тому ми максимум зусиль прикладемо, якщо у вас є якісь питання до розвитку вашого підприємства і ми готові, чи ми можемо допомогти, то ми максимум зусиль прикладемо до того, щоб вам допомогти в цьому напрямку. Підприємців також попросили активно залучитися до конструктивної співпраці, адже саме вони можуть нині допомогти керівникам Сміли чітко зрозуміти, в якому економічному стані перебуває місто, надавши необхідні показники діяльності підприємств. Маючи інформацію про реальний відсоток послуг та товарної продукції, можна буде прорахувати валовий продукт та окреслити певні перспективи. На сьогоднішній день ми розпочали роботу по розробці стратегії економічного розвитку міста. І повірте мені, там величезна частина цієї стратегії – це ви. Ви з вашими підприємствами, з вашими можливостями. Міський голова дав завдання, і ми це всі разом розуміємо, що стратегія не повинна носити формальний характер, так як це було раніше. Відписалися, кинули на поличку, і воно там лежить. Ні, ми повинні зробити таку стратегію, щоб нам було, по-перше, не соромно перед нашими жителями за неї, і, по-друге, щоб вона дійсно працювала на розвиток нашого міста. Саме по цій причині ми долучаємо до розробки цієї стратегії, як того вимагає законодавець, і громаду нашу, і вас, відповідно, шановні роботодавці. Задля розвитку промисловості у Смілі та покращення інвестиційного клімату у чиновницьких кабінетах вже напрацювали певні рішення. Є, напевне, у кожного з вас якісь промислові об'єкти, якісь промислові майданчики, вільні, які вами не використовуються, а являють для вас якийсь певний тягар економічний.
Ви платите оренду, ви платите утримання. От. Ми пропонуємо вам поділитися цією інформацією, для того, щоб ми ці об'єкти внесли в так званий інвестиційний паспорт нашого міста. Ну, от позавчора приїхала людина, мали розмову, цікавлять 2000 квадратних метрів придбати або ж в оренду, ну, є варіанти. І є такі люди, які цікавляться, і ми повинні від вас, повірте, ви самі будете в цьому зацікавлені, мати таку інформацію, щоб сформувати перелік таких вільних земельних ділянок промислових і, повторюся, об'єктів нерухомості. І ми, напевно, разом з вами щось десь зрушимо і допоможемо і вам, і місту буде користь. Наша основна задача – це якомога більше створити робочих місць. Так, да, воно таке вже з оскоминою ця фраза, вона приїлася всім, де не включиш телебачення, скрізь робочі місця. Є проблема, так. Да. Люди тікають, люди шукають кращої долі. Ми повинні говорити на кожному кроці про це, і не тільки говорити, а й робити щось для того, щоб зрушити це з мертвої точки. Ініціативам місцевої влади представники бізнесу пораділи, адже запевняють, за останні кілька років їх вперше запросили до діалогу і поцікавилися їхніми проблемами. Зробили год практично, ну, не з прибулью, ну, по крайній мірі, не з убитком, налоги платимо. Є хороші наработки на цей год. Я думаю, в принципе, перспектива есть и то, что взаимоотношения, оно должно быть, потому что мы вам, вы нам, мы одна команда, мы живем здесь в городе, поэтому нам, не чтобы можно было смотреть в глаза друг другу и не скрывая никаких негативов за плечами. Поэтому это хорошо, что собираемся, мне кажется, надо чаще, может, собираться, какие-то проблемы, чем-то поделиться, даже, может, между предприятиями какие-то найти взаимопонимание здесь нам, как представителям руководства предприятий. Это мое нахождение в этом городе, я первый раз сижу за этим столом, первый раз власть пригласила меня, первый раз она задала вопрос. Какие проблемы у вас, чем вам помочь и как вам пойти навстречу? Это приятно, это правда приятно, я... Это нельзя не отметить. Скажу честно, я уже неоднократно за время вашего правления обращался к вам, и с уверенностью могу сказать, что все вопросы, по которым я к вам обращался, были решены. И за это вам большое спасибо. Поэтому, положа руку на сердце, я хочу сказать, что в ответ наше предприятие, это Смелянский машиностроительный завод, всегда готово пойти навстречу, всегда готово поставить плечо власти. И я уверен, что если у нас такая коммуникация будет и дальше между властью и бизнесом, то все у нас должно получиться. Понятно, сейчас сложные времена, и все мы должны друг друга поддерживать. Но то, что сейчас происходит, это большой плюс, и большое, я вижу большую перспективу. Я уверен, что все у нас получится. Нині учасники зустрічі дійшли згоди. Переконані, такі зустрічі мають стати регулярними і постійними. Адже тільки спільно можна впоратися з тими викликами, які готує сьогодення. І всі повинні зрозуміти, що влада – це не хтось, хто щось там давить, вимагає або інше. Наша задача дійсно налагодити нормальні людські стосунки і допомагати, чим можна. Тому що ми живемо в одному місті, і наша задача зробити так, щоб воно розвивалося і процвітало.